Легендарне співоче протистояння не визнає компромісів. Беріть камеру, ми общаємося. Сашко Порядинський, Тріода, Сергій Гладир, Дар'я Ковто. Жесть. Борьба. Если залезть третий раз за проект. А? Сдаемся. Все. Понятно. Все, вставляю. Погнали. Залишається той, кому вдалося захистити своє право називатися краще. Це просто по-справжньому. Вони хотіли, і вони виконали цю пісню як пісню за життя. Пісню за життя група Тулойса спіла лучше, чим іншим стало. От і все. Голосую за Тулойса. Подивитися правді у вічі під силу не всі. Нельзя. Так нельзя реагувати. Я даже себе такого не позволяю, я девочка. Це поки що найбільш резонансна подія 4-го сезону. Я уверен, что если бы открывали конверт, то больше голосов оказалось бы у меня. Оказывается, Михаил был и по мнению зрителей на самом последнем месте в тот вечер. Від сьогодні їхні мрії тільки у ваших руках. Співати прощальну пісню не хочуть Серега та його віра і натхнення, Дар'я Ковтун. Я к Даше говорю каждый раз, ты должна быть не просто лучше, чтобы выжить здесь, ты должна быть выше на две головы. Ірина Дубцова та її непередбачуваний вихованець Олександр Порядинський. Я верю в своего участника, абсолютно верю, доверяю ему, его эмоциям, его возможностям вокальным. Я доверяю. Сергій Сосєдов та його єдина надія – Сергій Гладир. Я верю, що на зависть всім плутовкам ми прорвемося. Ігор Кондратюк та його завзяті підопічні. Тріода. Tattoo Voices. У нас залишилось аж два колективи у восьмому ефірі. Ура! Ми круті, а всі інші ховайтесь. Вперше в історії українського «Х-фактора» продюсери оберуть пісні для своїх конкурентів. Ми в такому жанрі ще ніколи не працювали. Хоч на коліні упала. Тут вже не буде супер дуелів. Дуели між нами, між тими, які люблять одне одного. Народжується. Починається самая любимая часть для меня, самая любимая часть X-Factor. Легенда. Я хочу, чтобы в этот момент по всей стране открыли шампанское и выпили за светлый праздник, который мы опять устроим в этом эфире.